Нещодавно троє мукачівців, які протягом років здали близько 20 літрів крові, отримали звання «Почесний донор України». Серед них і Борис Яцишин. Я навіть не знав, що таке звання дають. Я просто чисто йшов здавати так. Мета була допомогти людям. Постійному, от що я 5 раз на рік здаю, це з 14-го року. З лютого 14-го року. Це 5 раз на рік я постійно здаю. Борис Яцишин почав здавати кров після подій на Майдані 2014 року, щоб хоч якось допомогти людям у їх боротьбі за незалежність. Постійно почав здавати, коли подивився, що людей б'ють на Майдані. Я одразу вже в той день пішов здавати кров і зрозумів, що то треба постійно здавати, тому що я так подумав, що то буде війна, що то буде надовго, треба постійно здавати. Кожна людина думає, чим може допомогти. От зараз треба чимось допомогти, чим можемо допомогти. Пішов, здав кров. Здаючи кров 5 разів на рік протягом великого проміжку часу, донор допоміг чималій кількості людей. Хто може, хто хоче допомогти і не знає як, то займе буквально 10-15 хвилин. Медперсонал бере кров швидко, легко, безболісно, то 15 хвилин і йдеш додому, довольний, що ти комусь вже поміг. Борис запевняє, що здача крові не те, що не шкодить організму людини, а навпаки, приносить лише користь, якщо дотримуватися всіх рекомендацій лікаря. Щоб стати донором, треба підійти в центр переливання крові. Там лікари поговорять, задасть пару питань, і вона скаже, чи людина може здавати, чи не може. Ну, почти всім можна, разві що хтось там якісь захворювання має. Треба легка дієта, що за 2 дні не їсти жирного, там, молочного. І це з утра поїсти гарненько, виспатися і йти здавати кров. Ця процедура безболісна, медперсонал бере швидко, якісно, безболісно, все стерильно, системи одноразові, все відкривається при присутності донора. 5 разів взяти кров у дорослого чоловіка на рік – це корисно для людини, це без шкоди для організму людини. Всі близькі, родичі та друзі підтримують мукачівця у його справі. Всі підтримують, всі говорять молодець. Почесний донор України планує і надалі продовжувати допомагати, допоки це можливо. Планую здавати ще, поки буде потреба, і поки мене ще будуть приймати, тому що там є вікові обмеження, ну і ще буду, дасть Бог, років 10-15 буду здавати. Здача крові завжди була важливим аспектом системи охорони здоров'я. В період війни актуальність цієї процедури лише зросла. Тому кожен, хто хоче хоч якось допомогти країні, може стати донором та врятувати чиєсь життя цією невеликою, але вагомою справою.